Сьогодні у випуску – без води, каналізації та інших необхідних умов. Про пенсіонерку, яка живе у квартирі, наче безхатченко. Вам пощастило, що камера не передає цей сморід. Відчуття, ніби зайшов у безкоштовну громадську вбиральню. Створити веб-сайт, анімацію та власні комп'ютерні ігри. Як волонтери навчають дітей IT-технологіям. Ознайомити містян, батьків, директорів шкіл з тим, що в нашому місті є волонтерська мережа, яка безкоштовно надає всю методичну документацію по впровадженню занять. Кращий хвостатий. У Кривому Розі відбулася міжнародна виставка екзотичних порід котів. Жінка з сином любить котят, і це привівся з його 8 марта до виставки, щоб подивилися котят. Подробиці цих та інших новин дивіться далі. Я вітаю усіх. Про головні новини дня, що минає, готові розказати кореспонденти першого міського і я, ведуча Наталя Болдинська. МОЗ запустив телеграм-бот, який відповідає на питання про коронавірус. Цей канал містить всі новини, поточні дані, рекомендації та оцінки від фахівців. Зробило у міністерстві таке, аби оперативно відповідати на найбільш поширені питання про COVID-19. Інформація про появу нового боту з'явилася на урядовому порталі. Відзначається, що також працює телеграм-канал «Коронавірус.Інфо» зі швидкими та поточними новинами про ситуацію з вірусом в Україні. Підкреслюю, це єдиний телеграм-канал, верифікований Міністерством охорони здоров'я, який містить всі дані, рекомендації та оцінки спеціалістів. Тиждень боротьби з глаукомою. З 10 по 16 березня містяни зможуть безкоштовно виміряти внутрішньоочний тиск. Акція приурочена до Всесвітнього дня боротьби з глаукомою. Проводить її обласна клінічна офтальмологічна лікарня, яка знаходиться по вулиці Володимира Великого, 21. Виміряти внутрішньоочний тиск можна буде у цьому закладі та у сімейних лікарів. Зазначу, глаукома – розповсюджена хвороба в Україні. Лише минулого року зафіксовано 25 тисяч нових випадків захворювання, з яких 2,5 тисячі – у Кривому Розі. Глаукома – это группа заболеваний, которая характеризуется развитием очень специфической атрофии или гибели зрительного нерва. Не нужно ждать специальных акций, посвященных глаукоме. Необходимо самостоятельно пойти и измерить внутриглазное давление один раз в год, особенно после 40 лет. Без води, каналізації та інших умов нормального існування. Пенсіонерка у квартирі живе наче безхатченко. За словами її знайомої, у помешканні повна антисанітарія. Настільки умови жахливі, що дитині, яка знаходилася під опікою у жінки, довелося шукати новий дім та родину. Крім того, пенсіонерка ще й має інвалідність. Чи вдасться їй допомогти, розкаже Олена Трунова. Вам пощастило, що камера не передає цей сморід. Відчуття, ніби зайшов у безкоштовну громадську вбиральню. І увесь цей аромат розповсюджується з однієї квартири. А почалося все зі звернення пані Марини. Вона взяла під опіку онучку пенсіонерки, яку служба у справах дітей вилучила через жахливі умови проживання. Тільки якщо дитина тепер у безпеці, то сама жінка потребує допомоги. Повна антисанітарія там. Там запах невозможний, сусіди жалуються, вікна відкрити, провітрити не можна, там все пропитано. Ну, нету навіть каналізації. Там так, в туалет ходимо, по-большому, там, або мусор, або в окошко в пакетик вибрасуємо. Це фото з цієї квартири. Марина запевняє, на підлозі не бруд, а не чистоти. Страшно уявити, які ще сюрпризи приховані у цьому помешканні. А наслідки такої антисанітарії відчувають на собі усі мешканці багатоповерхівки. У женщины, видимо, какая-то проблема с канализацией, поэтому идет сильный запах. Вот. Что у нее там? Она как бы сама инвалид. Помощи у нее нету, видимо, дети есть, но я не вижу, чтобы там помогали. Но запах стоит уже долго. Не з першої спроби вдалося поспілкуватись з мешканкою цієї горе-квартири. Виявилось, у неї є інвалідність і живе вона одна. У квартирі ні каналізації, ні води, але сама жінка на такі умови життя не скаржиться. Тобто ви ні на що не скаржитеся?
А кому здесь скаржиться? Ні ко мені, кому? Я ні з ким не хочу общатися. Син до вас приходить? Це ті люди, з якими можна общатися. Щоб допомогти цій пенсіонерці, шукаємо її родичів. Але на це багато часу не пішло. З'ясували, що її рідний син працює у супермаркеті поряд з житлом матері. Рушаємо туди. Чоловік в відпустці, ну, я коментарі ніяких давати не буду. І хай люди працюють. Я вас розуміла, дякую. На роботі чоловіка немає. На телефонні дзвінки він не відповідає. Тому звертаємось за допомогою в управління соцзахисту. Про неї там взагалі вперше чують. Тому як ні пенсіонерка, ні її родичі жодного разу не звертались. На теперішній час ні родичі, ні сама громадянка до управління праці не зверталась. Питання буде взято на контроль, вийдемо за адресою і будуть прийняті належні міри. Соціальні працівники пообіцяли, пенсіонерці допоможуть. Якщо ще рідний син відгукнеться, тоді у бабусі буде реальний шанс на порятунок. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський. Кот-клаб «Україна» – перезавантаження. Вже 6 років в Україні існує проект, в межах якого волонтери безкоштовно навчають дітей IT-технологіям. Школярі віком від 8 до 13 років на заняттях вчаться створювати веб-сайти, анімацію та комп'ютерні ігри. У Кривому Розі кот-клаб існує з 2017 року. А у 2020-му організатори запустили перезавантаження проекту, посилили команду фахівців, залучили нових партнерів та маркетингову підтримку. Оцінила переваги оновленого навчання дітей за програмою і наша Карина Костецька. Кот-клаб запровадили в Британії у 2012 році, а тепер він існує у 32 країнах світу. Працює і в Кривому Розі. Успішно пройшли навчання з програмування в нашому місті більше 500 дітей. Серед них і Яна. Дівчинка навчається у 6 класі, а вже вміє створювати анімаційні мультфільми. У майбутньому прагне пов'язати своє життя з IT-технологіями. Во-первых, я люблю робити мультики, прості, ну, з куклами. Во-вторых, люблю их смотреть. И еще мне нравится делать мультики с куклами. Ну, как делаются. Потому что это как оригинально прям. Один з українських банків виступає партнером проекту. І він дає змогу кращим випускникам отримати в майбутньому роботу. Для партнерів Code Club це чудовий соціальний вклад у розвиток освіти в Україні, а також можливість залучити нові кадри. Для нас дуже важливо взращувати у нас в Україні IT-спеціалістів. Це дуже важливо для нас, тому що є зовнішні компанії, які стоять дуже дорого. Як правило, це зарубіжні компанії. Свої спеціалісти, як правило, намного інтереснее і краще можуть зробити, тому що вони знаходяться з нами, вони знаходяться рядом, вони знаходяться тут, вони все прекрасно розуміють, те, що нам потрібно. Навчання проходить в офлайн-форматі. Курс триває 3 місяці, заняття один раз на тиждень. У якості викладачів виступають вчителі інформатики та IT-спеціалісти. Вони навчають дітей за готовими програмами британського кот-клабу. І все абсолютно безкоштовно. Моє завдання полягає в тому, щоб ознайомити містян, батьків, директорів шкіл з тим, що в нашому місті є волонтерська мережа, яка безкоштовно надає всю методичну документацію по впровадженню занять. Їхнє завдання – знайти волонтера або викладача, який би бажав позаурочний час займатися з дітьми. Всі поурочні заняття повністю ми надаємо. Кот-клаб в Україні – це не тільки сучасні IT-технології для дітей, а ще й навчання менторів і волонтерів новим підходом до передачі досвіду підростаючому поколінню. У 2020 году ми запускаємо перезагрузку проєкту. Це второй наш лонч мероприятия. Перший був в Києві, второй в Кривом Розі, буде по всім городам мільйонникам проходити. Що ми розказуємо? Ми розказуємо про змінення, які будуть в этом году, про те, як зміниться наша команда, наш підход к обученню і в цілому, які у нас основні цілі. Якщо ви викладач інформатики чи IT-спеціаліст, який хоче долучитися до роботи в проєкті, або ж бажаєте записати на безкоштовні комп'ютерні заняття вашу дитину, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Карина Костецька, Віктор Зубченко, Перший міський. Згорів балкон. Вдень 9 березня на 5-му поверсі загорівся балкон приватної оселі. Інцидент трапився у будинку номер 10 по вулиці Едуарда Фукса, що у Покровському районі. В момент виникнення пожежі нікого з господарів квартири на місці не було. За викликом оперативно прибули рятувальники, які загасили вогонь з бронспойтів. Все обійшлося без постраждалих. Причину виникнення пожежі встановлять спеціалісти.
Збив жінку та викликав швидку. Аварія сталася ввечері 7 березня по вулиці Купріна. Опель їхав з боку Змички в напрямку площі Визволення. Дорогу у недозволеному місці переходила жінка похилого віку. Вона тягнула за собою візок із хмизом. В результаті водій збив містянку, після чого сам викликав швидку і патрульних. Жінку госпіталізували до Тисячки, попередньо її діагностували забій правого плеча. На місці аварії працював екіпаж патрульних і слідчий Криворізького відділу поліції. Правоохоронці розбиратимуться в усіх обставинах та причинах дорожньо-транспортної пригоди. 7 березня до поліції надійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду, яка трапилася на одній з вулиць в центральному міському районі. Саме по вулиці Купріна рухався автомобіль «Опель», який допустив наїзд на пішохода, саме жінку 37-го року народження. Остання в результаті наїзду отримала тілесні ушкодження, попередньо у вигляді ушибу, та була доставлена до місцевої лікарні. Наразі вказаний факт зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством. Співробітниками поліції з'ясовуються всі обставини справи. Зламали решітку та пробрались до приміщення. В суботу, 7 березня, невідомі знову залізли всередину офісу волонтерської організації у центральному міському районі. Непрохані гості зламали захисну решітку на одному з вікон на першому поверсі. Проте з офісу нічого не забрали, адже в будівлі нічого цінного волонтери після попередніх крадіжок вже не зберігають. Цього разу до поліції з заявою не зверталися. Нагадаю, до цього офісу по вулиці Лермонтова злочинці вже проникали двічі. Минулого разу невідомі особи винесли оргтехніку, банки з консервацією та одяг, який благодійники планували доправити до армійців у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Поклали квіти та схилили голови. О 10 ранку 9 березня біля пам'ятника Тарасу Шевченку вшанували пам'ять видатного українського письменника. На події зібрались близько 50 чоловік. Це чиновники Центральної міської райради, представники різних організацій району, а також небайдужі містяни. Це дуже велика сьогодні подія, 206 років. Ми живемо у серці із нашим пророком, творцем, який нас весь час навчає, ми весь час повертаємося до його творень по сьогоднішній час. Вже по обіді вшанували Кобзаря та відзначили 206-ту річницю з його дня народження і місцеві патріотично налаштовані активісти. До підніжжя пам'ятника в історичному середмісті вони поклали квіти, а також провели вже традиційні для цього дня шевченківські читання. Їх організовують в день народження поета, починаючи з 2000-х років. Захід зібрав до сотні учасників. Це представники місцевого осередку запорізьких козаків, всеукраїнської організації «Свобода», громадські активісти та небайдужі містяни. Традиційні щорічні шевченківські дні, які ми визначаємо 9 березня, річницю з дня народження нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка, всі патріотичні сили КВРУ, які себе вважають демократичними, проукраїнськими, ті долучаються до цієї акції. Він завжди актуальний, завжди веде нас. Ми маємо знати, що перед нами ще стоїть велике завдання – це боротьба за українську самостійну незалежну державу. Кращий хвостатий. 8 березня у Кривому Розі відбулася міжнародна виставка екзотичних порід котів. Проходила вона у торгівельному центрі «Сонячна галерея». Протягом 2 днів компетентна комісія оцінювала 4-лапих учасників. На виставці презентували котів не тільки з різних міст України, а й навіть із сусідньої Молдови. Деякі тварини підтвердили свій титул, а хтось із хвостатих отримав його вперше. За якими критеріями оцінювали котів та які породи є популярними серед містян? Дізнавалася наша кореспондентка Інна Бугайова. Це потрібно для того, щоб взяти кошеня у руки. Так. От у нас така от кошечка, дівчинка, їй 8 місяців. В виставці вона приймає участь перший раз. Це порода ельф, але вона ще поки не признана порода, так як була виведена тільки в 2006 році.
продезінфікувати та розтерти руки – обов'язкова процедура перед тим, як взяти кошеня породи ельф. Такі суворі правила, адже шерсть у тварини відсутня, через що вони дуже теплолюбиві створіння. Цій хвостатій дівчинці всього 8 місяців. Її порода – помість канадського сфінкса та американського керла. Власниця кошеня говорить, участь у виставці беруть вперше. На перемогу не сподіваються, адже ця порода ще не визнана серед хотолюбів. Мы не претендуем ни на какой титул, ни на какое место, потому что это еще порода не признана. То есть ей не могут выдать титул. Ей только могут оценить ее эксперты и дать свою соответствующую оценку. И вот нам пообещали, что в августе месяце уже признают эту породу, и можно уже будет принимать участие и получать призовые места. Головні критерії оцінки котів – стан здоров'я, гармонічність і контактність тварини з людиною. Цьогоріч до складу експертної команди увійшли представники міжнародної категорії, які приїхали з Польщі, Литви та Болгарії. Президент центру БАФІ Ірина Чуприна розповідає, цього разу виставка набрала надзвичайного розмаху, адже похизуватися своїми улюбленцями власники приїхали навіть з далекої Молдови. Заявлено у нас 97 учасників з різних городів України і Молдавії. Вчера у нас было больше представлено, потому что некоторые приезжали на один день, не на одну оценку оценивались. Это такие редкие породы, как танкинская. Их было 12 кошек. И сегодня, конечно, их, к сожалению, не увидите, если разве что на фотографии. Такі виставки клуб БАФІ влаштовує 2-3 рази на рік. Захід став вже традиційним, а ось пан Павло завітав на виставку не просто так. Разом із жінкою прийшли обрати їй подарунок до свята жінок. Жінка сину любить котят, це привів час його 8 марта до виставки, щоб подивилися котят. Це такі породи, середні породи, невеликі. А як взагалі любите котів? Любимо, живу та взагалі любимо, усіх. По завершенню виставки експертна комісія обрала чотирилапих переможців. У номінації «Найкраще кошеня» першим став американський керл. Серед юніорів переміг кіт породи «Хайленд Фолд». А ось першість в старшій віковій групі – посів канадський сфінкс блакитного окрасу. Окрім медалі і кубків, визнані хвостаті отримали приємні подарунки – запас корму. Інна Бугайова, Олег Нікітін, Перший міський. Бойова стійка, блок від удару, ухил, напад і нокаут. 7 березня у стінах спортивної школи «Молодість» відбувся 22-й щорічний турнір з боксу пам'яті Віталія Жури. Цього разу він пройшов на рівні міста, аби підготувати юних боксерів до обласних змагань. У боксерському турнірі взяли участь 36 спортсменів віком від 11 до 18 років. В результаті кращих нагородили медалями та грамотами, а ще між переможцями в усіх вагових категоріях розподілили призовий фонд у розмірі 11 тисяч гривень. Повболівати за юних спортсменів відправилась і наша знімальна група. Кирпач Станіслава Радаса заняття второе місце. Програв, але здавати позиції не збирається. Станіслав прийшов в бокс тільки рік тому, але вже має за спиною більше 30 боїв. Хлопець каже, що сам прийняв рішення займатися таким видом спорту, бо хоче вміти постояти як за себе, так і за сім'ю. На щорічному турнірі пам'яті Віталія Жури юний спортсмен програв, але для нього це стало додатковим стимулом займатися ще старанніше, аби у подальшому посідати тільки перші місця. Сьогодні бої не доработав, буду ще дорабатувати. Учиться і ще буду тренуватися. Тренувався я до бою 3 місяці. Проіграв, але будемо дорабатувати ще. Тренер хлопця каже, що на ці змагання він привіз юних спортсменів, аби вони набрались досвіду. Тому важливим був процес, а не перемога. Від сьогоднішніх поєдинків ми, звісно, очікуємо позитивного результату. Ну, нам важен процес, буде правильний процес, буде результат. Ми не зациклюємося на результаті. Для нас головний процес. Турнір пам'яті проходив вже 22 роки поспіль. На цей раз він зібрав кращих боксерів міста з усіх вагових категорій. Усього участь у змаганнях взяли 36 боксерів віком від 11 до 18 років. Цей турнір став підготовкою до обласних змагань. Ми тут на базі спортклубу «Молодість» проводили вже 20 турнірів, посвящених Віталію Івановичу Журу. Були
эти соревнования и международные, потом стали всеукраинские. Ну, а в связи с финансовыми положениями, сегодня мы проводим просто матчевую встречу лучших боксеров города Кривого Рога всех весовых категорий і возрастних груп. Боксери у винагороду отримали за перші місця грамоти, медалі та спортивні кофти з логотипом турніру. Окрім цього, на призерів чекав приємний додаток – призовий фонд в 11 тисяч гривень, який розподілили між переможцями усіх категорій. Ніколь Біленко, Олег Нікітін, Перший міський. І це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.